вранці спочатку десь так далеко гупало, а потім був прильот в село, я ж вам кажу, буквально ось на моїх очах це. Там машина на сусідній вулиці згоріла, і в будинок, і в мене все у сусіда під воротами вивернуло ворота, останні вікна добило. Ну і мене налякало, і в мене одне вікно розбите. Ну, це була тишина, і раптом звідкись прилітає цей касетник. Бо я йшла по селу, свіжих прильотів багато, і на дорозі, і будинок, оцей будинок двоповерховий в центрі. По центру було декілька прильотів вчора. Інформацію про пожежу підтвердили у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією рятувальників, в селі Шевченкове горіли літня кухня та гараж. Рятувальники о 5:12 ліквідували пожежу площею 40 квадратних метрів, врятувавши від знищення житловий будинок.